Ну, я вже сяю. Ти не впізнаєш мене. Не раджу. Гарний колір. Я тільки зараз помітила, що в них є назви. Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя. І сьогодні я вам покажу пару таких трендів з TikTok, що нового у нас у макіяжі. І також будуть дві новиночки, про які я вам розкажу і покажу. Але перед цим, будь ласка, попрошу вас поставити вподобайку на це відео. Якщо відео вам потім не сподобається, поставити дізлайк. Також нагадаю, що коментарі для мене дуже-дуже важливі. По-перше, вони просувають відео далі у рекомендації. І, по-друге, вони просто мотивують. І я дуже люблю з вами спілкуватися у коментарях. Ви знаєте, що я вам завжди відповідаю. Якщо ви новенький і щойно потрапили на мій канал, ласкаво прошу. У мене тут все про макіяж, косметику, красу. Тож підписуйся і залишайся з нами. І якщо тобі цікаво, як я зробила цей макіяж і які продукти я використовувала, бажаю тобі приємного перегляду. Давайте почнемо з маленького такого огляду на цю палеточку. Це палетка Pastels від Beauty Bay. Вона виглядає ось так. Тут є дзеркальце і 8 кольорів. Всі кольори, вони пастельні, пастельні кольори, тобто мають у собі багато достатньо білого пігменту, тому, по-перше, будуть легко між собою тушуватися, але будуть, можливо, без якоїсь бази, трошки плямками лягати, дуже так софт, непомітно. Тому будемо використовувати з вами підкладинки. Все, потім розповім. Давайте просто зараз швиденько зробимо сводчі. Але також такий дисклеймер, що не всі палетки, що гарно сводчаться, потім гарні у праці. І не всі палетки, котрі фігово сводчаться, потім погано працюють. Ні, від сводчів мало що залежить. Ви хіба що можете побачити саму текстуру відтінку. Але давайте подивимося кольори. Я буду ось так починати. Перший такий пастельно-персиковий, оранжуватий, називається Golden Hour. Золота година. Ось тут там ми робили. Отак. Ну, бачите, вони такі суховаті, тому що багато білого пігменту. Він завжди робить тіні сухими. Потім бірюзовий такий блакитний більш, Cloud Free. Небо без хмаринок. Отак. Такий зелененький, більш теплий кольор Serenity. Що таке Serenity, я не пам'ятаю. Такий холодний, рожевий, називається Euphoria. Оп. Потім теплий рожевий називається Lovesick. Така хвора любов, любовна хвороба. І Days, ось такий холодний зелений. Він такий навіть трохи аквамариновий, напевно. Фіолетовий Daydream. Daydream – це не денний сон. Daydream – це коли ви ходите у вісні, лунатики. Так, і First Light. Перший промінчик, перше світло, світанок, напевно. Ось такий колір. Як ви бачите, навіть сводчаться вони непогано. І покажу ось таку однушечку від Glam Shop. Ви знаєте, що я замовляла таку палеточку собі, збирала з 8-10 кольорів. Зараз покажу. Ось таку палетку я собі сама збирала. Відкривається вона дуже складно. 8 кольорів. Ось така краса. У мене був на неї огляд. Хочеться з нею ще щось зняти, тому що я робила тільки один макіяж. І мені ось цей колір прям
але вони всі реально дуже круті. Ось. І тоді до замовлення я додала ще ось таку однушку. Називається Pink Mint. І вона така зелено-рожева. Pink і Mint. Рожевий і м'ятний такий колір. Теж буду додавати, теж все покажу. І давайте зроблю сводчик, тому що тут я просто робила маленький акцент. Розсипчасті пігменти – це, звичайно, таке щастя, що потім усюди літає. Так, давайте знаєте що? Я візьму клей від NYX, і ми зробимо з вами сводч. Давайте ось тут, щоб був і з клеєм відтінок, і без клею. Порівняємо. Нанесла просто на 3 ока. І давайте відкривати його. Краса неймовірна. Ось тут його багатенько, але я поки буду брати з кришечки. Не дишати, не чихати, нічого, будь ласочка, Настя. Так, давайте наношу, тут був клей, тут тіні, наношу цим пальчиком, збираю пігментик. Неймовірна краса і наношу. Щось я тут поки що не бачу різниці. Давайте пензликом нанесемо. Пензликом я різницю бачу. Тепер мені хочеться і сюди з клеєм додати, але не буду, тому що буде забагато акцентів в макіяжі. Дивіться. Тут бачите, де був клей, де без клею. Там, де без клею, вони просто такі, як рожеві блискітки. А там, де з клеєм, бачите прям таку сірувато-зелену трошки основу, так? Але я не знаю чому, ось так от на сводчах і в макіяжі зовсім не бачите цього зеленого відтінку. Стейну наче не залишає, шкіру не фарбує. Ну, а тепер переходимо до макіяжу, а я бажаю вам приємного перегляду. Не забудьте про вподобайку. Ну що, давайте почнемо наш макіяж з того, що очистимо мою шкіру. Я недавно вмивалася, тож на мені тільки крем, пил ще не осів. Тепер наношу просто тонік. Можете наносити будь-який ваш улюблений. У мене це Біленда, але він мені не подобається, тому що він дуже-дуже хімозний. Я вам вже про нього багато разів казала. Він тут стоїть на той випадок, якщо я просто забуду свій тонік для відео, як зараз, чи намочити спонж, пензлик, щось таке. І тепер зволожуємо нашу шкіру. Я наношу крем Embryolisse. Він у мене ось там стоїть, біленький такий, з синім. І тепер під тон нам потрібно нанести щось дуже біле. І саме в тому відео у Тіктоці, що я дивилася, там була така сама палетка. Тож я беру цей білий колір і наношу під тон. Якщо я відкрию сьогодні цю палетку. Відкрила. Візьму ось такий пензлик, котрий не дуже шкода. Набираю цей білий колір. Це повинно давати ефект сяєння шкіри із середини і такої прям зволоженої гарної шкіри. Взагалі цей ефект дає якийсь такий сяючий хайлайтер чи база під тон. А от білий колір, ну поїхали. Ну, я вже сяю. Ох, сподіваюся, у мене ніс не відвалиться тут. Тому що, блін, тут такий тяжолий склад. Багато всякого масла, силіконів. Просто, ну, це грим. Щось шикотить тут у носі. Сподіваюся, що в мене там нема козюльки. Нещодавно згадувала, у нас у школі було декілька туалетів.
де не було дзеркал. І взимку, коли шмигаєш носом, і потрібно просто вишмаркатися, то йдеш до туалету, робиш свої справи, і просто немає дзеркальця подивитися, що там відбувається. І найбільший страх у мене був прийти з якоюсь козявкою, стирчащою з носа, соплею якоюсь. Так, ось такі цікаві історії. Беру ось такий спонжик від L'Oreal, він такий вологий, він мені взагалі не подобається, тому і беру його для гриму. Просто розношу по всьому обличчю. Добре, що в лайфхаку не чорний колір. Ну, ці плями мене трохи бентежать. Цей білий пігмент. Я не впевнена, чи треба наносити на очі. Нанесемо. Ви вже мені поставили лайк і напишіть, будь ласка, щось в коментарях. Не забувайте. Тому що ви не пишете коментарі, не ставите лайки, мої відео не залітають. І все. І Настя більше не знімає. Тому що Настя плаче, в неї зникає мотивація. Ви дивилися фільм «Королева проклятих»? Це мій, напевно, один з найулюбленіших фільмів. І я ото як Лестат-вампир. Так, ну оці білі плямки, якщо десь не довбирала, то ну, нехай лишаються. А тепер нам потрібно взяти наш звичайний тон, яким ми завжди користуємося. Я таки відкрила свій новенький 8 пептидів від The Enough Collagen і можу просто заявити офіційно, що цей колаген-тон не для сухої шкіри. У мене достатньо така жирна шкіра, жирна і нормальна по периферії обличчя, і він навіть для мене трохи суховатий. Тому ось, якщо у вас жирна шкіра і ви хотіли собі спробувати крем від колаген, тому що він достатньо бюджетний, і просто тут 100 мл в ньому, 100 грам, must have для тих, хто багато фарбується. Ось. Кажуть, що від звичайної класичної версії висипає, про інші я не знаю, не чула. Мене не висипає. І, до речі, величезний плюс кремів від The Enough – те, що вони всі йдуть сонцезахисним фактором. Я не впевнена, як наносити на обличчя. Давайте, напевно, нанесемо на руку. Ви бачите, який він? І, напевно, спонжем будемо так вбивати. Напевно, потрібно було брати не свій тон, а тон темніший. Бо я прям, ну я дуже біла. Я не бачу сяєння, я бачу привида. Help! Візьму найтемніший тон, який в мене є. Це Catrice HD Liquid Coverage в 40-му відтінку, 040 Warm Beige. Так. Заповтати. Це все через вас. Через те, що ви не дивитесь мої звичайні відео. І мені треба щось цікавіше робити. Так, ну як робити перехід ось тут? Просто попою розташовувати. Ну що, я свіжіша? Чи сяю я із середини? Це просто крінже. Ні, ну ви знаєте, можливо, щось в цьому навіть є. У мене вже рука болить просто тушувати.
Мені здається, в мене все обличчя там зараз якось нерівномірно все розтушовано і нанесено, тому що я без окулярів не бачу, а ви мені щось нічого не кажете. Ну, тут точно щось таке жовте. Тому що тон для мене темнуватий. Всі вуса все підкреслила. Сижу тепер як кіт Базіліо. Мені не вистачає coverage. Покриттям. Давайте додамо ще на серединку обличчя. Якщо вам щось гудить, я дуже вибачаюся, це сусід вирішив газон покосити. Я знімаю удень, так. Поки що мінус – це дуже таке неякісне покриття. Можливо, через те, що цей грим у мене не дуже якісний. Але, в принципі, лайфхак має право на існування. Ці білі плями мене доводять до сказу. Я бачила варіанти, де замість білого гриму наносили білий, самий світлий тон від Леді Гаги, здається. Він прям такий білий. Але, ну, він півпрозорий. І трохи не такий ефект, як дівчинка показувала. Я, на жаль, не знаю її ім'я. Я вже знайшла TikTok з реакцією на її відео, але це було не зшивання, а просто хтось записав початок її відео і почав знімати далі своє. Тому, на жаль, я як це називається? Перше джерело цієї інформації, я не знаю. Блін, ну скільки мені ще тушувати, я не знаю. Хай буде так. Ну що, пишіть мені. Це вже норм? Заслуговую я на лайк за мої страждання, чи ні? Єдине, що ось тут також, не знаю, як вам показати, дуже скатується основа. Тому що на грим нормально тональний крем не лягає. Ну, знаєте, мені навіть подобається результат. Я не знаю, як це виглядає на камері. Можливо, трохи засвічує. Але ось тут, ну, прям така дійсно трохи сяюча шкіра. Давайте тепер спробуємо оформити обличчя далі. Так, ну з бронзерами, з бронзерами та контурами зараз я таких лайфхаків саме не бачила, трендів якихось, тільки що всі за цим фільтром повторюють, треба мені зробити. Так, набрала трохи на ручку і давайте вже нашим спонжем. Це взагалі як скульптор, але я люблю наносити десь тут посередині між скульптором та бронзером, тому що він, ну, такий достатньо теплий. І вже залишками зі спонжа знімаю тут по крильцям носа. І давайте тепер нанесемо рум'яна. Я не сказала, що це контур стік, ви просто, напевно, всі вже бачили. 001 Truffle від Top Face. Це рум'яна від Ламель, відтіночку 402. Так, 402 Pink Blossom. Наношу на руку. І ось сюди, на виступаючу зону. І рештки знімаю сюди на брів, під брів. Коротше, познімала залишки просто усюди. Де могла, підборіддя, ніс, підбрів, усюди. Тут все ще скатується все. Тому, якщо там буде некрасиво, будь ласка, не звертайте уваги. Мені не подобається трошки, як тут якось вуса з'явилися. У кого ростуть уси, як у ліси. Давайте тепер нанесемо такий рожевенький хайлайтер від Wet n Wild. Відтіночку, хрін його знає. А, ось, Blossom Glow. Не знаю, чи бачите ви, але хайлайтер дуже гарний. Такий світлий, з рожевим відтіночком. Я взагалі дуже хочу ще їх такий золотавий хайлайтер. Але, блін, у мене вже стільки всього.
Мені здається, зараз цей хайлайтер трохи засвітлий для моєї шкіри. На носик додаємо трошки. Тут я вже боюсь додавати, буде ефект 3D усів. На підборіддя додам і ось так. Рештки знімаю. Так, нам вже тепер треба все припудрити. Беру пухнастий пензлик, пудру RCMA. І трохи запудрюю нашу історію. Просто розсипаю пудру по всьому столу, тому що інакше це ніяк не зробити. Єдиний мінус цієї пудри. Божечки, кошечки, ледь не забула бронзер. У мене є такий доволі старенький вже бронзер від Revolution, Bronzer Reloaded, Take a Vacation називається. Я якось про нього забула, тому що, ну, бачите, продукти у Revolution доволі непогані, але ось ця упаковка, ну, просто я ним не так багато користувалася, бачите? Він навіть такий ще набираю. І наношу. Бачите, який він м'ягенький, трошки так сяєння дає. Може бути альтернативою моєму улюбленому бронзеру від Physicians Formula Butter Bronzer. Ой, щось я тут вже багато наробила. На нос. От я дуже люблю додавати бронзер, а не скульптор. Зверніть увагу, якщо вам потрібен бронзер. Не за всі гроші світу. І просто фаворит вся мого тіктоку. Це ось такий скульптор від Too Cool for School. Занадто крутий для школи, щось таке. Ось такий він, трьохкольоровий. Взимку я користуюся десь більш ось цією стороною з примішком серединки. Влітку можу прям всі змішувати і навіть доходити до ось цього більш темного. Він завжди виглядає дуже натурально і дуже м'яко лягає на шкіру. Можливо, навіть от зараз візьму з серединки ось ці. Все добре розташувала, і наче навіть якась вилиця з'явилась. Давайте тепер швиденько зробимо брови. Господи, ну, рельєф, звісно, дуже підкреслений. І вуса дуже бачите. Сьогодні якось максимально пухнасто в мене виходить. Це ось такий олівець був від Catrice, дерев'яний, зі щіточкою 0,25 відтіночок. І я хочу сьогодні зробити такий ніжненький, якийсь пастельний макіяж цією палеточкою від Beauty Bay Pastels. Я вам вже казала, що будь-які пастельні відтінки нам потрібно використовувати з підкладинкою. Підкладинкою може бути просто тон, може бути консилер, олівець, якісь кремові тіні. У мене це ось такі бази від P. Louise, вони не фіксуються. Я беру саму таку світлу базу, я б могла взяти жовту, рожеву, зелену, блакитну, будь-яку, але будемо відштовхуватися від того, що не у всіх є ці бази, і де вони всі прям не потрібні, можливо, якщо ви не супервізажист, який кожного дня робить якісь такі веселкові макіяжі. Тому ось давайте нанесу, розтушуємо. Треба наносити просто трошечки. Я, напевно, навіть багато донесла, тому що, як я сказала, цей продукт не фіксується, тому може скочуватися усюди, як собака. Чого я тут не договорюю вам. І
нанесу трохи вже на нижню повіку залишки. І пальчиком по межам проходжуся. Все, знову я почала фарбуватися і засинаю, і ви там теж засинаєте. Ось так у нас це виглядає. Тепер я ще не придумала, що за макіяж буду робити. Намагаюся тут не кліпати, щоб нічого не поскочувалося. Я не знаю, чи у мене знову почав так скрипіти стул. Щоб зробити. Я не знаю, піти по класиці і зробити якусь розтяжку просто жовто, наприклад, жовто-помаранчево-рожеву, чи взяти контрастні кольори. Давайте почнемо з жовтого, тому що, напевно, жовтий колір цікавить усіх найбільше завжди. Так. Я ще не зняла оцю плівочку. Що я вам скажу, що цей жовтий навіть не такий вже й пастельний. Гарний колір. Так само він у вас буде лягати на консилер. Гарненький. Не забуваємо, що це пастельні кольори, вони мають в собі дуже багато білого пігменту. Тепер давайте зробимо ось такий гарний зелененький. Вони такі, бачите, суховаті, трохи сипляться. Я намагаюся трохи такими набиваючими рухами вже наносити. Ну, колір непоганий, але бачите, що він пастельний, і для таких кольорів все одно краще мати якусь таку більш насичену підкладинку, чи білу, чи того самого кольору, якого колір. Беру ще раз чистий пензлик, повертаюся до жовтого, тому що мені здається, що він колись кудись улетів. Один з одним дуже гарно стушувалися, але це було ясно, тому що це пастелі, в них дуже багато білого, і вони будуть завжди поміж собою гарно тушуватися. І тепер давайте підемо по помаранчевий, жовтий, блакитний. Давайте блакитний, буде такий трошки з патріотичною ноткою макіяж. Який же гарний колір. Так. Приплюскую трохи пензлик. Він гарний, звичайно, але ви бачите явну різницю поміж ними? І я не дуже. От я тут стушувала і вийшов цей самий колір. Бачите? Мені здається, вийшло дуже навіть непогано. У мене є ось такий олівець, якщо він ще живий, то давайте додамо його на слезову. Хоча він восковий, він не гелевий. Але так як мені не на весь день, просто для відео, то він там трохи посидить. Так, не питайте мене, що це за олівець, тому що я його взяла за 50 центів просто в магазині, який просто не має мати косметики в своєму асортименті. Match Point Beauty. Просто мені сподобався колір. І як ви бачите, я чуть-чуть плачу від нього. Ну, він дуже гарно виглядає. Якщо ви живете в Німеччині, я знайшла цей олівець в магазині Center Shop. І тепер найцікавіше, беру свою палетку аквалайнерів з сайту AliExpress за 4 євро. Ось такі кольори, ви її вже теж бачили. Шикаю сюди водички в білий колір, тому що пастельні кольори на контрасті з яскравими чи чорними будуть так трохи губитися. А от на контрасті з білим буде гарно виглядати. Я сподіваюся. Я розмішую пензликом, котрий тут в наборі йшов, тому що його не так жаль.
а вони такі тверденькі і потрібно трошки тут їм масажик поробити, поки вони пігмент віддадуть. А тепер беру свій такий дорогий пензлик. О! І головний тренд цього року – це круглі стрілки. Ви уявляєте? Ці загострені, тоненькі, гарні стрілочки вже не в моді. Тепер в моді стрілки круглі. Ось тут, все кругленьке. Тому давайте спробуємо щось намалювати. Так, я не уявляю, як можна зробити білий внутрішній куточок круглим. Ну, тобто, уявляю, але не знаю, як це так. Ну, давайте. У мене тут така трохи нерівна лінія вийшла. Слухайте, якщо так і залишитись таким негативним простором, негативний простор – це не Оркаланд, Оркастан, не Русландія, а негативний простір – це ось такий незафарбований простір, який залишається в макіяжі. Бачите? Стрілочка, але ось тут залишився колір просто наш, без стрілочки. Так, ну і тут тепер щось таке потрібно зробити. Я зі своєю навислою повікою взагалі не уявляю, як малювати круглу стрілку. Ну, давайте пробувати. Зараз ті, хто просто роками вчився малювати ці стрілочки нормально, і їм тепер потрібно вчитися їх малювати круглими, такий дякую. Тренди. У стрілочках, я не знаю, як тут працює цей закон чи ні, завжди повинен бути один напрямок. Тому, якщо ось ця от сюди, то ця повинна бути сюди. Вона не може бути більш горизонтальною чи більш вертикальною. Мені подобається, я прям кайфую, чесно. Так. І от не знаю, тепер замальовувати це чи ні. А ну давайте мені підказуйте. Давайте замалюємо сьогодні. Не чую. Просто моє око, ну вони дуже рідко сльозяться. І от повинно саме зараз було це статися. Що щось йому не подобається і око сльозиться. Як вам моя стрілочка? Мені подобається. Хочеться намалювати ромашку. Якщо ми ось тут ромашку намалюємо, це буде дуже по-дитячому чи ні? Так, окей, поки зроблю інше око, а за ромашку ще подумаю. Скоро повернусь до вас. Ось так в мене вийшло. Скажу вам чесно, що такі стрілочки навіть легше малювати, ніж звичайні. Трохи підкручу вії. Evelyn Varieté. Туш, про яку кажуть просто, що вона неймовірна і найкраща. Зараз подивимося. Перше, що мені не подобається в цій туші, те, що вона колюча. Але я розумію, що, можливо, якщо б вона не була така колюча, вона б не могла так добре прочесати вії. І взагалі, як фарбувати вії, потрібно дуже добре профарбувати спочатку корінці, і потім вже протягувати на кінчики. Але в мене якось не дуже виходить з цією туш'ю, вона фарбує мені повіку. Тому що, бачите, форму посерединці трошки більш довгі ці штучки, коли ви хочете профарбувати рівномірно коріннячко, ви зовсім трохи натискаєте і все. Серединка, там де вони довші,
пофарбує вам повіку. Хто користувався цією туш'ю, скажіть мені, будь ласка, як швидко вона у вас засохла. Тому що мені здається, що вона стала набагато якоюсь такою більш твердою, густою. Але я нею користувалася, мабуть, рази 3. Ну, ось такий результат. Вії вона робить непогані, але якось я некомфортно себе почуваю, коли я нею фарбуюся. Я не можу це вам пояснити. Якось щось не так. Якось недостатньо об'єму, недостатньо довжини, трохи вона колюча, і там щось не так, там щось не так, і якось вона мені, не дуже. Туш як туш. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте туш, яка насправді вау, яка дає ефект, яка не сипеться. Будь ласка. Я візьму такі манюсінькі вії, не знаю навіть, як вам їх показати. О, ось такі. І наклею куточки. Так, ось цей дешевий олівець. Не раджу, якщо ви його знайдете. Match Point Beauty. Я ось так, коли дивлюся, все окей, а коли дивлюсь донизу, у мене все мутно. Тому я думаю, що просто, можливо, він не для слизової, тому що він восковий. Але все одно, те, що він прям так затікає в очі, нафіг воно вам надо. Так, давайте наклеїмо вії. Знаєте, що я ще зроблю? Я зроблю ось тут такі крапочки. Вони якось теж повертаються до моди, чи вони і не виходили з неї. Ось так. Мені дуже подобається. Стильно, модно, молодіжно. Тепер мені знадобиться ось такий пензлик-олівець. І нарешті пігмент Glam Shop. Це пігмент під назвою Pink Mint. Відкриємо його. Він просто неймовірно гарний. Підходить нам під кольорову гаму нашу сьогодні. Давайте спробуємо нанести просто на тіні. Так, він дуже круто наноситься. Навіть і клей не потрібен. Але, звичайно, коли ви будете наносити на велику площу, а не просто десь акцентом, то клей чи якась база липка під пігменти вам знадобиться. Я не знаю, як ви його бачите, для мене в дзеркалі він такий фіолетовий зараз. Дуже гарний. Так, зніму бальзам з губ і давайте робити губи. До речі, на щічки я додала ось цього кольору. Я тільки зараз помітила, що в них є назви. Так, колір називається Love Sick. Трошки додала його на щічки. І давайте цей самий колір трохи додам на губи. І ось такий образ у мене вийшов. Мені дуже сподобалася ця... Де вона є? Мені дуже сподобалася ця палетка, можу тільки радити. Просто щастя. Одразу настрій такий якийсь літній. Я сподіваюся, що ви поставили вподобайку на це відео, написали щось у коментарях. Це дуже-дуже важливо. І якщо ви не були підписані на мій канал, то вже підписалися. А я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!